Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 10 глава, з 32 по 45 вірш. Коли вони були в дорозі, простуючи до Єрусалиму, Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, і йдучи за ним, страхалися. І взявши знову 12, почав їм говорити, що має стати з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде введений первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганим. Насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Заведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те 10, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус перекликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, їхні вельможі утискають їх. Нехай так воно буде, нехай не буде так воно між вами. Але хто з між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Хто з поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Цей сьогоднішній уривок знову ми простуємо з Євангелієм Марка. І сьогодні вже, так би мовити, ми є майже перед розповіддю входу в Єрусалим. І дуже цікаво, що можна зрозуміти захоплення учнів, які дуже цікаво рухаються з Христом, як каже Євангелія Марка, піднімаються до Єрусалиму. Тобто ми розуміємо, що вони вже не є в дорозі, так би мовити, ще далеко, але вони вже є в підніжжі, тому що Єрусалим знаходиться на горах, вони піднімаються до гори. І їхній стан дуже добре, розуміє Марко, він каже, що вони дивувалися і страхалися. Тобто їхні серця наповнені подвійними, так би мовити, відчуттями. З одної сторони, почуттями, вони дивуються, бо вони бачать Христа, який дуже впевнено рухається. Вони бачать, вже знають про його преображення, яке відбулося в 9 главі, описані їм євангелистом Марком. Але Христос, піднімаючись, їм постійно говорить про те, що вони йдуть в Єрусалим, і там відбудеться його видання первосвященникам, його засуд, насміхатимуться з нього, плюватимуть, бичуватимуть і вб'ють. Але для них всі ці речі, таке враження, що лунає зовсім іншому світлі. Вони ці речі розуміють радше як випробування від Христа, коли він намагається просто їх налякати, щоб побачити, чи вони йти з ним готові далі. І щоб зрозуміти, що це справді їхнє уявлення було відмінне від того, що говорив Христос, достатньо подивитися, що просять брати Яків та Іван. Вони, напевно, між собою всі говорили про те, що буде відбуватися, коли Христос переможе римську владу, коли він нарешті зможе місто звільнити від цих поганих, які його зайняли, яка буде їхня функція. І двоє з них, так би мовити, найкмітливіші, вони вирішують, що можна порішати, вирішити все дуже швидко. Підійти першими до Христа, запропонуватися і таким чином отримати, так би мовити, кращі місця, кращу владу, більшу владу в цьому майбутньому управлінні Ізраїлем. І коли вони приходять, вони кажуть, що ми хочемо, щоб ти нам зробив те, що попросимо. Тобто вони немовби намагаються так малесенько пошантажувати Христа, кажучи, що ти нам скажи, що ти нам зробиш, а ми тобі скажемо, що ж ми хочемо. І насправді, якщо попередня частина цього уривку, вона позначена динамікою, що Христос йде, піднімається, йдуть учні, вони лякаються, вони дивуються, він розповідає про страждання, то в цій немовби ми бачимо дуже дивну таку статику. Тобто, коли, власне, ці двоє синів Заведея, вони хочуть отримати місця, щоб сидіти, тобто, щоб бути спокійними, щоб не переживати, щоб мати те, що, в принципі, передбачається у випадку отримання повної влади від Христа. І тоді Христос, так би мовити, розуміючи це, пропонує їм своєрідний челендж, виклик. Тобто, він каже: «Добре, але я можу вам запропонувати хіба чашу і хрещення. І чи ви готові це прийняти?» І знову ж таки,
він дуже грає на тонких струнах, тому що чаша в його розумінні, це чаша страждань, яку він отримує в Оливному Городі, в розумінні цих двох братів, Якова і Іоанна, це є чаша, яку подавалися цареві під час банкету. Тобто ті, хто були найближчі, мали цей шанс, цю можливість, так би мовити, подати чашу цареві. І для них звучить щось дуже таке позитивне, щось дуже гарне. Ось так само і питання з тим хрещенням, з тим зануренням, тобто як вони собі його уявляють. Але вони не до кінця чують, розуміють, що насправді йдеться про виклики, про страждання, про те, що прийдеться дуже багато витерпіти, перш ніж дійти до цього моменту прослави з Христом. І дуже цікаво є, власне, є також нюанс, коли Христос їм відповідає, що насправді роздавати сидіння в Царстві Божому – це не є його привілей, не є його бажання, але це буде робитися тому, подаватися тому, кому воно є приготоване. Таким чином Христос немовби себе усуває з цієї ролі того, хто буде роздавати позитивні місця і так далі. Він пропонує виклики, він пропонує їм невідомість, він пропонує те, що потрібно буде закусити свої зуби і рухатися в повне незрозумілий світ, в нові виклики, нові проповідь, і головне, що невідомо де і невідомо до кого. І тепер маємо в наступній частині цього уривку реакцію інших апостолів. Логічно, що вони, побачивши, що цих двоє їх випередили, так би мовити, в цьому розподілі портфелів, вони на них починають нарікати, обурюватися. І тоді Христос їм говорить дуже цікаву річ, так би мовити, основи політики і геополітики, що ви знаєте, що князі народів верховодять, вельможі утискають, тобто вся політична система, вона передбачає оці стосунки того, хто керує, того, хто є підданий, ось утискання, використання, але Христос хоче, щоб між його учнями такого не було. І це парадокс, тому що ця заповідь, завдання Христа, вона часом здається, що вона забулася зовсім між християнами, християн зі своїми пастирями, і ці речі немовби не були для нас написані. І коли Христос це говорить, він підкреслює, що хто хоче стати великим, хай буде слугою, а хто хоче бути першим, хай стане рабом. І справді, в Євангелії Марка використовується власне термін раб, тобто той, хто був лише для виконання служіння. І далі причиною, чому так має бути, Христос називає, тому що навіть він прийшов на те, щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Тобто його місія, вона фактично є потвердженням. І коли ми, як християни, як люди, які повірили, що Христос є чимось важливим для нашого життя, ми не виконуємо служіння, тоді можна сказати, що ми перекреслюємо його місію і кажемо, що насправді ми по-іншому хочемо збудувати цей світ, це християнство і наше життя загалом. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоєї заповіді. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направо, розум очисти і протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені на поумленні, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.